Всім привіт! Зараз у нас буде таке дійство, яке називається «Сім'я вечеря коло хати», щоб ви розуміли. Тільки що наїлися каші, ти вже наїлась теж, чи будеш ще? Ну? Ні. Кашу вже всі ігнорують, навіть Зося, яка щойно її там валила за обі щоки. А діти тепер у нас всі, бачите? Пожалуйста. Діти в нас уже всі біля мамкиної цицьки. Єдине, що десь втекла. Зараз десь втекла, ми зараз її знайдемо. Подивимося. Нема. Десь за батареєю тут любитель сховатися. Угадайте її ім'я. А ні, вже всі тут. То злочинна влада там туди сиділа за батареєю. Що, Зося? Давай ми тобі так знімемо. Зніміть мене на фоні трави. Вроді я тут в траві лежу, відпочиваю. А, Зося? А? Діти. Ку-ку. Дивіться, видно, що хто їв. Видно, хто трощив за обі щоки. Да? Алло, Нато, що ти там робиш? Злочинну владу за хвоста? Теребенькаєш. Чи що? Зося, як ти? Як ти, Зося? По Зосіному обличчю видно, що мама щаслива на всю котячу голову. Правда, Зосічка? Петро Олексійович там, бачите, ззаді примостився. Ну, в общем, насправді у нас все хорошо. Даже очень. Каша у нас, бачите, ви не думаєте, що то вона такого цвіта, як вона погана. Вона дуже поживна. Вівсянка. З куркою. Бачиш, як їли ми, о? Вмиваємося. Зося поглядає, думає, так, каша ще є. Каша ще є, зараз я туди. Так, все, діти, дивіться. Мать говно. Правильно. Правильно потім поїдять. Слухай, треба в першу чергу за себе дбати. А то ті звірі тебе з'їдять. От, пожалуйста. Молодець, Зося, моя школа. Спочатку, як учать в самоліті, одіти треба маску на себе, потім на Петра Олексійовича, а потім уже на всіх остальних, звісно, дівчат. Привіт! Привіт! Алло, наша вище всіх, пожалуйста. Зосечка, ну що ти, як ти? От тепер Зося під'їла, поняла, що все в порядку. Зараз до вас прийде і буде собі цицьку смоктати. А то що за непорядок, да, Зося? Щось у вас такого нагородили. Ящик тут. І все, і то дами. Петро Олексійович, не кричіть. Не кричіть на маму. Хто вам дав такі повномочення? А? О, жопа Петра Олексійовича вам, пожалуйста. Все, до мамки. Мамка, работай. Ладно, всім гарного вечора. Не сваріться. Не вбивайте один одного. І не забувайте, хто хуйло. Пока.